Майже місяць тому народні депутати України ухвалили проект закону про внесення змін до Податкового кодексу, яким регламентується оподаткування грошового забезпечення військовослужбовців та інших осіб, які беруть безпосередню участь у бойових діях в умовах воєнного стану. Президент підписав закон 7 липня. Тимчасово на період воєнного стану не підлягають оподаткуванню військовим зборам доходи у вигляді грошового забезпечення військовослужбовців та інших працівників Збройних сил України, а також служби зовнішньої розвідки України, Державної прикордонної служби, осіб рядового начальницького складу військовослужбовців, працівників Міністерства внутрішніх справ України, управління державної охорони, інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Нагадаємо, військовий збір із ставкою 1,5% було запроваджено у 2014 році. Цим податком обкладаються доходи фізичних осіб на території України, зокрема, заробітна плата, оренда, винагороди, операції купівлі-продажу майна, компенсаційні кошти тощо. Військовим, які наразі отримуватимуть грошове забезпечення, виплати начислятимуть відповідно до затверджених розрахунків. Нарахування військового збору військовослужбовцям нараховується щоденно, тобто не за результатом місяця, а щоденно. І відповідно утримання військового збору відбувалося в пропорційно дням їхньої участі у безпосередньої участі у стримуванні російської агресії. Цей закон стосується виключно тих, які беруть участь, безпосередню участь в бойових діях і в межах дії воєнного стану. Все-таки це більш позитивний закон, так як на період воєнного стану військовослужбовці будуть отримувати більше грошове забезпечення і більшу заробітну плату, відповідно. За півроку закарпатські платники податків перерахували до державного бюджету майже 271 мільйон військового збору. У порівнянні з минулим роком сума, спрямована на обороноздатність держави, зросла на 36%. Лише у червні патріотичний податок сягнув більше 60 мільйонів гривень.